На українському радіо Дніпро програма «Відкрита студія». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. На часі програма «Відкрита студія». Сьогодні гість нашої студії – це військовий історик, доктор історичних наук, почесний громадянин Новомосковська Іван Сергійович Стороженко. Вітаю вас, Іване Сергійовичу, в нашій студії. Дякую вас від щирого серця. Дуже радий, що ви до нас завітали, щоб зустрітись і поговорити. Я виріс взагалі на Донбас до 7 років, а потім трапилася аварія в шахті. Ну, батько був шахтарем, не перевершим, він такий популярністю користувався. Ну, і покалічився під час цієї аварії, багато людей наших загинуло, нашого села. Ну, переїхали в своє село, батько купив хату на тій вулиці, де батьки моєї мами. Ну, став гончаром, він до шахтарства навчався гончарному мистецтву, став гончаром і став неперевершеним гончаром. У нього від природи було почуття цієї центра тяжесті. Він відчував, коли він працює на крузі, відчуває, де, як треба йти, щоб центр тяжесті посередині. І з-за того він робив посуд дуже великого обсягу, що не кожен гончар може. Причому робив такі посудини, що вони тоді не було ні бетону, ні каністр, ні оцих, де щось зберігати, щось рідину або розсипне. І люди покупали, оці він робив, як от античні оці амфори. Отакі посуди закривався, можна було і рідину, і розсипну речі. І люди дуже розкупляли, і по всій Україні його ім'я стало відомо. І приїхала делегація німецька з села німецьке в Миколаївській області, Кочубеївка. І вони запросили його відкрити у них ванчарню. Вони вже приміщення підготували, поставили три круга. Каже, візьми собі двох чоловік ще ванчарів, фінансуємо все. І ми переїхали в Німецьку. Я перший клас закінчив. Причому у нас, що я хочу сказати, у моїй сім'ї питання справжнього чоловіка завжди було на порядку денному. Мій батько був неперевершений в будь-якій справі. І тому він, коли я йшов в школу, він сказав, синок, ти йдеш навчати. Ти повинен бути справжнім чоловіком. А справжній чоловік володіє досконало тої справи, на яку він поставлений. Ти повинен вчитись так, щоб ми тобою пишались, щоб нам не було соромно. І мама пише, я, може, і забув би, а мама все моє життя, вона тільки що, ти повинен бути справжнім чоловіком. Якщо ти привикнеш домашні завдання не робити, то такий ти в житті. Я не то, що привик, я в школі виконував всі домашні завдання. Поки вчителька там пише, я вже їх виконував. Трошки перерви там прихватив. Вірш треба вивчити. Я йшов не вулиці, а огородами. І поки доходив додому, я вірш вивів. Клав книжки, все. Вона, мама, а ти що? Я кажу, мама, я все вже підготував. І там сусідки, я чую. Я кажу, коли він каже, вчить уроки. З ними бігає з нами, нашими хлопцями. І вчиться на відміну. А наші на двояки, коли він чи по ночам працює. Чи... Тобто, я і весь час вона ще говорила, що ти повинен не тільки володіти професіонально тим дитям, а й рицарем до жінки, до мами, до сестри, до дівчини, до дружини. От. Каже, це найголовніше в рицаря, в справжньому чоловіку. А дід Іван, коли мене провожав в армію, мама плакала, що вони нас під бомбежки евакуювали з того німецького села, а пішки прийшли в село, в чому стояли. З-під Донецька пішком йшли. Я сестричку на шиї та ніс, а вона перебила їх, коли ми бомбили на переправі, їй перебило руку, а мене контузило.
У мене шум в голові стояв. То там, де а ми скільки стояли? Вам років тоді було? 11 років. 12-й пішов. І хорошо, що ми коли десь остановились, там волновався на квартирі, нас розселив сельсовет, як цих, тому що німці закрили. І в армію все, біженці вже нікуди рухатися. Мене водили до знахарки, вона читала молитву, а головна давала лікарство. І вона десь за місяць мене вилечила, вилікувалася. А то шуміло, я не управляв своїми непочуттями. І ми виголосили потім. Ну, по-перше, коли німці прийшли, я наносив бібліотеки, зруйнована була, на вулиці валялись 1000 десь примірників. Я знав німецьке досконально, тому що второй, третій клас закінчив в селі німецьке. Перед війною батько пішов на фронт і загинув, то вона заборонила мене, щоб я не заговорив німцями по-німецьки. Бо тоді німці забирали підлітків, які гнали отару овець в Німеччину, стабуни цих коров, таких підлітків ловили, а тим більше, якщо німецький знає, так перекладачам брали, та місцева влада брала тих, хто знає німецьку мову. Каже, не говори з німцями, бо попадеш, тебе заберуть, загинеш. От. І тому вона, німці якраз перші до нас зайшли, два німці. От. І зайшли, а третій з кулеметом став. Вона каже, не говори, покличе там Матільду, з нами німка, теж евакуювалася. Він мене цурюк назад, якщо. Я говорю, хотів побігти, він сказав, що я тебе розстріляю, якщо ти побіж по-німецьки. Я тоді кажу, ні, не можу. Ну, на пальцях показали, що немає тут ні совєтських, нічого. От. Ну, і оголосили, що дехто відкуди приїхав, назад. А мама ж пороздавала німцям, сусідам, всі наші речі, меблі. І я дуже радий був, що вона не захотіла йти знову. А німці казали, що їх розстріляють. Їх розстріляли. Ото з нами одна спаслась, вона до нас попросилась, у неї чоловік не німець був. В неї двоє дітей, дівчинка, дві дівчинки. От. Ну і ми ж вирушили пішки додому, в своє село, не туди, до німців. Я радий, що мама не захотіла ризикувати, іти шукати речі, невідомо. Ну ми пересвідчилися, а я тоді Павку Корчагіна, вже був образ, копірував. Я перед війною прочитав роман Костровського, як картувалася ста. І для мене цей герой став образом мого життя. І він пише, ну, через цього ж героя свого, що найдорожче в людини – це життя. І тому його прожити так треба, щоб не було боляче за безцільно втрачені роки. І якраз ми, на моїх очах не гинули люди, згорало те, що люди всі зажимали все, заробляли все життя за декілька хвилин, згорало. Я пересвідчився, що такі слова справедливі Павки Корчагіна, що дійсно, я коли мама не захотіла їхати, скаже, підемо додому, я зрадів, що вона зрозуміла, що дорожче нічого немає, все інше не варте. І за цього я до цього часу не заздрю нікому, хто має машини, там, якби я хотів, я би мав, але я не хочу, там, треба не займатися машиною. От. Я не заздрюсь нікому, тому що вважаю. І мені ще пощастило, що я в армію попав. Офіцери і сержанти, які пройшли війну, вони до нас, до хлопців, яких загинули батьки, відносились як до своїх дітей. Піклувались про нас. І коли я ж не міг 10 клас ходити, 8, тому що не було ні взуття, а в районний центр або за 8 кілометрів. Тому я не міг закінчити. І коли я сержантську школу мене записали, я вирішив вночі, вирішив закінчити 10-річку. І я перше ж звільнення пішов не до дівчат, як мої хлопці, на фабриках там. Пішов до директора, як закінчить 10 класів екстерно. Ну, він сказав, давай
графік склад, я тобі дав завдання, складеш. Коротше говоря, я здав спочатку за 8-9, а потім готувався до 10-го. І мене начальник сержантської школи піймав вночі. От. Я відбой об'являв, я ж не можу, в строю цілий день. А ввечері в 22 відбой, я до 2 ночі прав під, тихенько підручники, і радіоклад йшов, і готувався. І він побачив світло, я не одіяло не завісив. Не закрив, ага. Так він прийшов, і піймав, як побачив, як заплакав, я злякався, думаю, що. Чого він плачу? Каже, я від сорому плачу. Я кажу, лудар, декілька років, хожу в 10 клас, не можу закінчити. А ти, каже, в твоєму згодалому тілі, сокомужності, сокогероїзма, ти справжнього чоловіка. А я, каже, такий здоровий бик, каже, а я знаю, що він воював, в хатаку ходив, думаю, може він. А він каже, я слово. Тепер, каже, я спасибо, синок, за цей урок. Я тепер поміняю своє життя і все, в вуз поступлю. Вам тоді скільки було? 20 років. Ну, 19-20. Ага. Ну, і от сказав, я дам команду старшині, щоб він тебе відпускав на консультації, на здачу іспитів. А я сказав, що я здам все потім на відміну. Ну, я навіть поздавав іспити прекрасно, навіть на випускному вечорі побув. Ну, визвав командир полка, пожила така людина. Каже, синок, навіщо ти так себе мучив, здавав? Кажу, я хочу отримати вищу освіту, а я кажу, без 10-річки ж не можу. А що ти думаєш, якщо ми тобі академію нашу запропонуємо на радіотехнічній факультеті? Кажу, я з удовольствием, кажу, піду. Ну, а там ще треба, щоб попасти на конкурси екзамени в Ленінград, треба здавати було іспиту, щоб кандидатом бути на конкурс. Тобто я поступив, от, і на першій же лекції по воєнному мистецтву це виявив, що нас немає воєнного мистецтва в Україні. І присягнув палкою Корчаїна, що зроблю. Ну, так от. Павка Корчаїна до цього часу допомагає. Іван Сергійович, Надія Васильівна казала, що ви пережили, да, в 47-му році Голодомор. Так. Так? А де це було? В якому селі? Чи де село це? Ревівка, Новоігорський район, а зараз він Світловодський, затопили Новоігорський. Я був в селі в нашому Ревівка. Ходити було в школу, треба було в район йти, 8 кілометрів. 17-й рік. Справа в тому, ви ж, у нас було більше 30 учнів в 7-му класі, випускний клас, а залишилось тільки 6. 3 хлопці, 3 дівчинки. І тут ті, у кого корова була. У нас була, нам подарували, коли ми прийшли, хата пуста, німці там стояли, попалили всьому, що воно горіло. Ми в пусту хату поселились. Життя ж по дорозі порвалось. У нас ні стояння, людей то багатше, що в них якось стає, а в нас ми гулі. Оте, що стояли влітку. От. І ми, звісно, голодомор, і ходити не було в чим, і взагалі, ну, рятувало, що корова, молоко спасало. І ми вижили. Я 7 класів закінчив, в колгозі попрацював, потім подав документи в технікум. Там давали і одежу, і життя. Мене в армію призвали. А я мріяв вже закінчити 10-річку, вищу освіту. Отак служилося. Що мама готувала вам? І все то під соняшнику, це макуху. Там. Та що, що, ну, в основному молоко. От, за счет молока і вийшов. Корову ж не забрали, да? Ні, не забрали. Але потім, як зробили, у нас же не тільки спів, да, після цього голодомору село перестало співати. А раніше і при німцях з колхозу йдуть і співають ввечері, після цього голодомору перестало співати. Потім що зробили? Наложили податки на колгоспників, їм там яєць дати, там що-то. От. Що за кожне оце дерево фруктове теж треба було плати розплачувати.
так люди повирубали сади. Село було як Росія, я от російських села був, все вирубано, з цими деревами плодовими, і такі дерева повирубували, тому що раз вже рубало, шовковичиною то вкладали податку. Повирубували село голе, таке було, втопало якраз огород до річки духу, все верба, солов'ї, зозулі. Я в такому, хоч босоногий в дитинстві, такий щасливий був, і завжди згадується село, таке красиво. А коли я вже пішов в армію, тут взагалі пустеля була. А тим більше, що затопили потім це село. Так от, мама... Водосховищем оцим? Кременчуцьке? Кременчуцьке. Мама, неї так рука перебита залишилась. І ми, коли село прийшло, бригадів прийшов, а колгоспи працювали при німцях. Їм було вигідно збирати урожаї і відправляти. То бригадір прийшов і сказав, що твоя мама повинна бути працювати колгоспі. Я говорю, в неї перебита рука, вона не може. Кажу, я за неї буду. Ну тоді от каже, корова у вас є? Є. От ввечері привеземо тобі воза з ярмом, а ти запряжеш, тобі він покаже, цей чоловік, сусідську корову і вашу, ти будеш транспортом у колгоспі. Ну, як буде горна земля, то теж буде задіяти. І я почав в колгоспі працювати за маму. Возив там зерно, снопи, та все, що грав землю. Ну, правда, дві корови не тягнуть плуга. От воли тягнуть, а корови вони більш тендітні. Тому дві пари коров, дві жінки поганяють ці корови, а я за плугом регулюю. Так. А воли тоді були ще, так? Село ще було, я в армію йшов, мама плакала, тому що я ж ухожу в хазяйство. От. Ну, дідусь провожав і сказав, він вчувач воював Першу світову, в атаку навіть ходив в штикову, розказував, як треба служити, як все. І сказав, запам'ятай, одружишся, ніколи не перечайся з дружиною. Бо ти знаєш, каже, жінок організм дуже складний. Із-за того, що їм рожать дітей, каже, часто в них портиться від цього настрою все. Ніколи не перечайся, не сперечайся, може вона і за цього. Ото лається, мовчи. А як уже сильно так вибачишся перед нею, скажи, що ти так не будеш, хоч вона й винувата. І тебе, каже, завжди в будинку, в сім'ї буде порядок. Така. І я навіть студентам своїм, хлопцям в армії теж казав, як треба жити. От. Надія Васильівна, він виконував цей заповіт діда, слухайте, коли ви кричали. Він мовчав, вибачався. Переважній більшості так. Але коли ні, я йому нагадую про дідуся Івана. Що ти не забув, що тобі дід Іван заповідав. Я тоді вибачаюсь перед нею, тому що дійсно треба відносити. І ви знаєте, мені шкода жінок. І я дивився, дівчина талановита, учиться, 18 виповнив, і все, зійшла заміж, завіяла вагітня, і це все на все життя. Так, а чого ж шкода? Це ж навпаки добре. Вийшла заміж і народила дітей. Ну, тобто, чого вам шкода? Вона виконала свою материнську якусь місію. Така, як це тільки, а якщо їй хочеться реалізувати себе? Ну, мені здається, якщо хочеться, вона реалізує себе. Так, ну, то так. Тоді, звісно. Ну, а як? Чуєте? Ну, мені здається, а як жінка реалізована, а не має сім'ї, то це теж мені здається. Теж, ну, мене що вразило? Що жінку з дитинства до цього рабства привчають. Їй купляють куклу,
яку набор кімнату свита, ванночку, вона купає цього, тепер куклу, коляску, довозе. Так, привчають. Так, да, привчаємо до рабства. До домашньої цієї роботи. Да. Так. Да, ну, є жінки, які хотіли б себе... Ну, ви сказали рабство. Так. Так інколи з жінкою погоджується. Погоджується. Так, що вона із цієї колії не вискочить уже, так? Так, да, потім внуки пішли, потім все, і весь час. А потім, коли виростали, нікому ти не нужен. От що погано. Тому, отаке справа. Ну, хто знає, як його треба жити, щоб бути нужним? Ну, так. Да. Ну, це треба залежить від здібності, звісно. Якщо здібності є, то безумовно. А який найкращий момент із дитинства от пам'ятаєте? Ну, от коли я в першому класі був, коли ми це в селі співали, так. От, взагалі, на все життя мені оце заповнюється. Солов'їні співи, закування зозулі. І от, я навіть іноді там приїздив туди, в той район, так шкодую, що немає цього куточка. Я скрізь за кордоном вже служив багато, і в Берліні, там, і в Прагі. Але я не поміняв би ніколи свою Ревівку на це. Ну, це, мабуть, любити треба свою Україну, свою маленьку батьківщину і велику. Для мене. Ну, якщо її немає вже цієї ревівки, найкращий період в моєму житті, це коли я служив в армії. Я був, належав до еліти цієї офіцерської, тому що я наукою займався, був військовим фахівцем. Ну і відчував себе справжнім чоловіком, я міг реалізувати себе. І оточення в мене були справжні мужчини. Не було тих, таких, знаєте... М'якотілих. Та, взагалі. І я з тих пір, після армії, взагалі людина, яка не служила в армії, не зустрічалася з смертю, от мужчина. Я їх за мужчин не сприймаю. А я прийшов на факультет, вони такі всі жалюгідні. Просто, ну, я ніколи не проявляв себе. Але вони відчували, напевно, що я не знаю, що я за все брався сміло. Я нічого не втрачав, тому що я не кар'єру робив, а я історію робив, хотів для свого народу. Шкодую, що не вдалося. Якби мене підтримали, ну чогось нема. Може, не час був, що не було людей, які підключилися. Один момент, правда, був. Значить, я коли оці книжечки заканчував випускати, а потім пішов кризис економічний у нас. 1992 році я вже не міг публікуватися. І мені сказав теж талановита людина, він пішов, і Кравчук йому дозволив відродити Острозьку академію, він пішов з кафедри, от, Ковальський такий, Микола Петрович. Він сказав, в общем, так, сьогодні, от, каже, 8 жовтня, на 93-му в мене повинна дисертація кандидатська на столі. Я йому приніс і поклав. Ну, я коли я захистив її, розумієте, що я пересвідчився, що в історичних науках дуже мало пасіонарних людей. Я пасіонарна людина. В чому пасіонарна заключається? Це така людина, в якої є непереборне прагнення до виконання якогось завдання або якоїсь роботи. Причому це завдання, воно для пасіонарної людини часто здається дорожчим власного життя. Не говорячи вже там про життя і роботу родичів, там, дітей, що це головне в людини. Я пасіонарна людина, я за цю я в школі
дуже навчався, легко мені, я не знав ніяк, я просто насолоджувався. Театр створив при школі, я в німців запозичив. Я в німецькій школі вчився, там взагалі здорово. Там одна вулиця була, Десятирічка, і гарніст за 15 хвилин трубу грав, що за 15 хвилин построєння. Від за 10 хвилин грав. Ну, а третя вже коли строїлась. Вставали і вчителі, і всі класи, все на плацу, і провірялося виконання домашніх завдань. І докладувалось до самого директора школи. І потім був театр шкільний, видавався альманах рукописних, можна було вірші помістити свої, так старшокласники вели. Тепер два уроки закінчилися, оголошується перерва на годину. Всі йдуть в конференц-зал і виступають три докладчика з молодшої групи, середньої і старшої. Три докладчика. І мене німкеніця, щоб мене вчила і німецькою, і російською. Викладання було російською. Німцям не дозволяли німецькою мовою викладати. Але коли діти не розуміли, вона переходила на німецьку, пояснювала. Вона швидко мене навчила німецькою і російською мови. І вона навіть часто я був доповідачем. Вона просила українською, російською, німецькою від оцих младших класів. Я завжди був докладчиком. Ну, пам'ять була хороша, я запам'ятав текст і доповідав. І я швидко німецьким володів. Ну, а зараз вже його. Коли в Германії служив, то досконалював. Три класи в німецькому селі я закінчив. А потім евакуація, і пішки прийшли в село, в свою хату пуста. В німецьку ми не пішли, тому що невідомо, може там німці розстріляли, а ми свідками стали. Ми пішли додому. В Ревівку, в цю. І в Рейці я ж почала, я в четвертий клас пішов, хоч мені 14 років, ми ж на 3 роки запізнилися. І я створив театр по німецькому образу. Вчителі підтримали. Чому? Не було книжок. Не було оці книжки, допустим, де було зібрано всі твори. От. І ми що робили? Вчительниця була одна книжка. Без книжок, зошитів не було. Оцю бумагу таку, що заворачується, коричневу використовували, писали на ній. Я створив театр, і ми відпрацьовували всі сцени з літератури, з художньої, української, російської, але підключилася математичка, брала участь, і історичка, і події всякі, ситуації, все це виходило. І теж я такий порядок попросив, я завели у німців на батьківські збори, приглашало все село і руководство села. І воно, руководство села підписувало подарунки, знали судьбу, там, що треба гроші і куди. І в нас, я по просьбі директора оголошував, все село запрошувалось на батьківські збори. Ми давали концерт цим же театром, і по окреслі, спортивні там номера були, і вірші читали. Я багато читав поем на пам'ять. Я і не їду, майже на всю знав. Пушкіна декілька глав знав на пам'ять. Читали ми, все, співали дівчата. Тобто, і приходили, я завжди грав голову колгоспу, голову сільради. І то, як... Ти завжди на керівних посадах. То картуз одягнений, і словечки, і всі вмирали, і сам він теж присутній. Так, тут це теж. І з позитивних ролей я їх пропагував, що вони піклуються, а вони дійсно після цього піклуються. Звичайно, тоді їм нічого не залишається, як піклуватися. Да, про колгоспників, що не працює погано, давали бригадіри там щось покритикувати. От. Тому театр користувався, бачите, коли входили ще війська, ну, і в мене не було шапки, ми ж якраз март місяць,
квітень, місяць. І дійшов через двіжа цих кубанських козаків. І до мене під'їхав козак, я стояв без шапки. Як звуть тебе? А кажу, Ваня Стороженко. Батько є, скажу, нема, загинув. Він під'їхав до мене, зняв шапку, одягнув на голову, на сисинок, на здоров'я. Як виживу, я тебе знайду, ти моїм сином будеш. Я 7 років чекав його, він так, видно, не вижив, загинув. Тому що кавалерію цю пускали навіть проти танків. Це який рік був? Це був 43-й рік, коли вони... Подарував шапку. Так. Да. Я 6 років чекав, він не приїхав. Я заздрив, можна сказати, оцим видатним особистостям. Фіделю Кастро я заздрив. Що він... А чого ви йому заздрили? Заздрив, що він зумів свій народ звільнити. Я себе готував до місії. Керманича? Да. Я розраховував, що я своїми працями пробудження зроблю хоча б освітянок, вчителів, наших інтелігентів. Якби вдалося їх спрямувати на національну гідність, гордість, от, на козацтво, вони б виховували дітей, ми змінили націю, державу. Нагадаю, що з вами спілкувався військовий історик, доктор історичних наук, почесний громадянин Новомосковська Іван Сергійович Стороженко. На все вам добре. Програма «Відкрита студія».